Це парк у середмісті Хмельницького, де відбувається благодійний фестивальний марафон «Family Fest and Mama Party». Для дітей тут організували творчі, освітні та спортивні майстер-класи. Створюємо з дітками літній настрій, морозиво, олійною пастелю. Дітки створюють власноруч за своїм бажанням, за своїми смаками. Ми лише контролюємо процес. Кожен працює, якщо не на фронті, то для фронту. І у нас такий творчий фронт. Дарина з донькою Аріною приїхали з Херсону. Хочемо також внести якийсь свій вклад, допомогу. Ми були вже на декількох цих розвивашках, таких от за гроші. І ми дуже хочемо допомогти хоч чимось. Ми вже малювали зіроньку, тепер ми малюємо єдинорожку і маємо ще бажання там картину малювати. Дочка хоче. Інструкторка з шахів Анастасія розповідає, що за годину зіграла дві партії. Одну дівчинку я перемогла, один хлопчик, який професійно займається шахами, то він мене переміг. Ось, і зараз ось третій раз буде грати з дівчинкою. Це класна можливість діткам розвіятися, якось розвиватися, проводити час на свіжому повітрі. Я колись грала і призабула, захотіла поіграти. Нечасто я і граю вдома. Кондитерки Інна та Юля викладають на столі власноруч зроблені бізе, зефірки, кейк-попси, людяники, імбірні пряники та печиво біскоті. Ми ці солодощі пекли 2 дні. Захищає нашу країну мій чоловік і багато наших друзів, то ми стараємося, як можемо, допомогти. На кожній з локацій стоять коробки для збору коштів. Цей захід, благодійний фестивальний марафон Family Fest and Mama Party, він спрямований на збір коштів для воїнів-спецпризначенців міста Хмельницького, які потребують реабілітації. І усі охочі, усі, хто бажає підтримати наших військових спецпризначенців, вони можуть донувати суму, яку вони бажають. Більше 20 представників різних організацій, підприємств, волонтерів та хмельничан відгукнулись на запрошення на добровільних засадах взяти участь в благодійному фестивальному марафоні, каже співорганізаторка заходу Ія. На сьогоднішній момент ми об'єднуємося заради перемоги, заради того, аби підняти бойовий дух наших мешканців міста і заради того, аби люди не забували, що нам обов'язково потрібно допомагати. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.